І до подій на Сході. Попередньої доби троє українських військових поранені внаслідок ворожих атак. Російські окупанти 36 разів обстріляли позицію об'єднаних сил на Донбасі. З потужних мінометів били по околицях Кримського та Луганського. Із зенітної установки накрили вогнем оборонців Широкиного. А з БМП бойовики атакували армійців неподалік Троїцького і Водяного. Українські військові вели вогонь у відповідь. За даними розвідки, 5 бойовиків знищено. Неспокійно і поблизу Авдіївки, звідки репортаж Ігоря Левенка. 2-3 пулемета їхніх працює постійно, гранатометчики працюють, АГС працюють, снайпера під шум працюють. Авдіївська промзона – місце, де нетривалі періоди затища бувають лише в день, коли працюють ворожі снайпери. Отработали тільки. Почав виходити, мені пробили 3 відлива. Це снайпер, тяжелим, крупним, 12,7, 14,5. Армійці розповідають, до ворога прибуло чергове, аж занадто завзяте поповнення. Бійцям доволі часто доводиться вгамовувати супротивника, бо ж починає гатити з усіх калібрів. Опять же, вони хочуть по ходу нас то ли обстріляти, то ли посмотреть, опять же, чим і як ми ведемо бой, яка у нас манера ведення вогню. Окупанти дуже часто використовують станкові автоматичні гранатомети. Вони стріляють чергами, невеличкі гранати летять купчасто, накривають певну територію, нерідко розриваються в окопах. Розльот осколків і осколочні ранення, вони самі якби такі коварні. І поражаємость, ну, тобто він накриває площаддю і, в принципі, якщо десь, наприклад, переміщається там лишний состав по траншеям і там десь так, ну, то може якби зацепити, скажімо так. Поранених бійців з передової вивозять військові медики. Від швидкості залежить життя солдата. Неподалік від Авдіївської промки ми бачимо ось таку картину. Валерій Білий – водій військової карети швидкої. Чоловіка часто можна побачити на гироборті. Так називається це диво техніки. Працює від акумулятора. Один мерседес обиделся на мене, що я його обогнав. Когда он потихоньку ехал, он обогнал меня и подрезал. И спрашивает, что это за фигня. Ну, я сказал, что это мгновенный чистый, экологически чистый транспорт. Цей транспорт Валерію подарував син. Тепер він допомагає йому по службі. Може рухатися зі швидкістю 20 км на годину. Акумулятора вистачає на 30 км. А ще за тривогою на цих колесах Валерій швидко дістається до гаража, де стоїть його машина. Це коли кожна додаткова секунда може врятувати чиєсь життя. З Донеччини Ігор Левенок, Вадим Ривун, Дмитро Раскольніков, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер».